Вельмишановні пане президенте, пане спікери, пане голово уряду, шановні панове учасники сьогоднішнього засідання, тих, хто з нами знову, ради бачити в доброму здраві, а тих, хто до нас сьогодні приєднався вперше, запрошую до плідної роботи. Як завжди, час – це велика розкіш, тому маємо використовувати його раціонально та з максимальною віддачею. Сьогодні вже 522-й день навали, яку Москва збиралася завершити переможним парадом за тиждень-два. Символічно, що в протоколі інтернет-комунікації HTTP помилка 522 означає, що ви вже не дочекаєтесь відповіді на свій запит. Росія відповідь на свої забаганки та зазіхання таки отримує, але зовсім не ту, на яку розраховує. І ми з партнерами робимо все, що в наших силах, аби ця відповідь була максимально жорсткою. Так, щоб країна аж до 24 лютого минулого року ховалася за кодом 404, їх там нет, постійно виконувала команду 402, тобто платила за свою агресію. В HTTP протоколі чимало прекрасних кодів, які цілком відповідають нашим задачам. Назву тільки кілька з них. 403 – заборонено, 451 – заблоковано з юридичних причин, 503 – сервіс недоступний. Держава-терорист уже колекціонує всі ці реакції від світової спільноти. І далі буде тільки більше. Україна – це наша історія. Нам допомагають і роблять це охоче. З розумінням ставляться до наших потреб і запитів. Тепер ми значно потужніші на полі бою. Маємо дедалі досконалішу зброю та надійніший захист неба. Є перші результати з надання безпекових гарантій з боку міжнародних партнерів. Президент України та вся наша команда докладає максимум зусиль, щоб збільшувати міжнародну підтримку України, забезпечити фронт усім необхідним, збалансувати державні фінанси, аби наші партнери продовжували посилювати санкційний тиск та обрізати Росії можливості для обходу цих санкцій. Число ключових треків особливо маю виділити два. Перше – це безпекові гарантії. Принциповий крок до них було зроблено під час Вільнюсського саміту. Фінальний документ саміту та декларація країн G7 чітко продемонстрували. Розпочата Будапештським меморандумом доба непевних запевнень остаточно пішла в минуле. Надалі ми будемо говорити тільки про тверді зобов'язання. Це стосується кожного. Вся Україна, наші міста і села, наші територіальні громади в перспективі отримують надійний і комплексний захист, а наше ОПК отримає потужний імпульс для розвитку. Другий трек – це реалізація впровадженої президентом України Володимиром Зеленським української формули миру. Її основні принципи – це справедливість і безпека в усіх її проявах – продовольча, енергетична, екологічна. Серед іншого, формула передбачає надійні механізми покарання російських терористів, компенсації Україні тощо. Тобто, знов-таки, вона стосується кожного нашого громадянина, кожної нашої громади. Але є одне «але». Необхідною умовою руху по цьому шляху є довіра. Наші партнери і союзники повинні знати, прозорість, ефективність та чесність – це не просто декларовано кредо. Це мета і результат нашої повсякденної і повсякчасної роботи. Без цього знання, без цієї 100% впевненості в нашому з вами прагненні відстояти та відбудувати країну та надзвичайна підтримка, яку нам удалося консолідувати, та безпрецедентна допомога, яку ми отримуємо весь цей час, не буде ані тривалою, ані відданою. Ще раз хотів би повторити – прозорість, ефективність та чесність. Це та єдина формула управління, яка забезпечить нам дострокову підтримку. І я щиро переконаний, що кожен з нас здатен зробити все, щоб код 417 «Очікування не справдились» Україні ніколи не випадав. Дуже вам дякую.